Днями у Чернівцях відбувся перший ярмарок спортивних вакансій. Його метою є реклама спортивних можливостей чернівців. Молодь повинна знати, що займатися спортом модно і корисно. Ну, він особливий тим, що він перший, що він масштабний, що ми вже можемо бачити, що бажаючих взяти участь і відвідати цей ярмарок набагато більше, ніж ми очікували. Це означає, що ідея правильна і традиція буде хорошою. Наступний рік ми збільшимо і площу, і рекламну підтримку цього заходу. Адже це дуже важливо, щоб чернівці були здоровими, вони мають займатися фізичною культурою, спортом. Тому ми всіляко будемо це підтримувати. Відвідувачі мали змогу оцінити та випробувати будь-яке спортивне спорядження, що було представлено на прилавках та біля наметів представників магазинів спортивних і туристичних товарів. Також свої послуги мали можливість запропонувати власники та тренери дитячих спортивних шкіл та фітнес-центрів. Так само думаю, що це потрібно для того, навіть ми виставили свою атрибутику, свої контактні телефони, де тренера проводять заняття, може хтось з батьків підійде і запише свою дитину в якісь з видів спорту. Я думаю, це потрібно для здорового образу життя і так само. Дещо цікаве можна було знайти і тим, хто любить поєднати спорт та історію. Серед учасників ярмарку також були члени клубу історичної реконструкції, які шукають своїх потенційних однодумців. Главное – это физическая подготовка, поездки по фестивалям, участие в турнирах всевозможных. Активно набираем молодую, особенно спортивную молодежь, которая готова будет в будущем, в принципе, биться и, говорится, завоевывать какие-то призы, медали даже на международных турнирах и прочих. Також кожен бажаючий мав змогу зареєструватися для участі в оздоровчому бігу в півмарафоні «Кросхіл». Якби ми захоплюємося бігом, а в Чернівцях подібних подій, там півмарафону ще не було, і виникла така ідея провести щось подібне. Сподіваюсь, всім сподобається. І я вважаю, що корисно бігати, і нехай люди займаються здоровим способом життя, менше сидять там в якихось пабах. Ну, це, звичайно, теж потрібно всім. Тобто має бути якийсь баланс. Тобто це не так більше, як спортивний результат. А можливість побачити місто, провести хороший час в компанії друзів, тому що ми тут приїхали з біговим клубом з Києва. І, тобто це суміш і спорту, і гарного проведення часу активного. Петро Гайдашчук, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».